під ваші обліски. Алло! Доброго дня! Це секшоп «Рожевий банан»? Так, дякую, отримала від вас посилочку. Тільки знаєте що? Я там дещо знайшла, що не замовляла. Я і так пробувала, і так пробувала, але задоволення не отримала. Що це? А, картка на знижку! Ясно. А скажи, будь ласка, а ці їстівні трусики, вони йдуть без глютену? Або бабуся алергія на глютен? А, можна їсти. Дякую. І останнє питання. А чек теж їстівний? Ні? А я думаю, чого він не жується? То добре, до побачення. Буся, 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 Буся. Та-дам! Ну чого ти так довго? Я все палаю. Зараз я запушу цю пожежу. Де тебе житу? Здрастя. А ви хто? Я так розумію, ти і є Іван Петрович СТО. Законна дружина Крутопалова Гоші Григоровича. А що ви тут робите? І чого ви з речами? Гоша вас вигнав з дому? Ще варіанти? Ви самі від нього пішли, і тепер ми будемо жити удвох? Ще варіанти? Ми будемо жити і кохатися утрьох? Без варіантів. Я їду на тиждень у відпустку. А, так, мені Гоша казав. А у Гоші довгий язик. До речі, це єдине, що у нього довге. Ну, ти сама знаєш, да? А почекайте, чого ви з речами? Ну, це не мої речі, це речі Гоші. А, я зрозуміла! Ви теж полюбляєте перевдягатись його речі? Ой, ми один раз так з Гошею гралися, і він ледь натягнув мої трусики собі на... Ч-ч-ч-ч-ч! Ти просто мовчиш, я просто говорю, добре? Я їду на тиждень у відпустку. На цей час Гоша приїде жити до тебе. А, бо він хоче тиждень шаленого кохання? Бо йому від тебе ближче до роботи. А, тобто він тиждень буде жити зі мною? Не з тобою, а у тебе, як в готелі. Це трохи різні речі. До речі, чим ти будеш годувати мого Гошу? От. Ти що, знущаєшся? Ні, це просто... Це їстівні трусики. Я їх замовила у секшопі. Це так сексуально. Я вже уявляю, як він це сексуально буде їсти. Отак візьме шмат батона туди, майонез, кетчуп, гірчиця, помідорка, огірок. Зверху твої істівні трусики. І як почне це сексуально хавати... Орочка! Плями, нічого! Подавився трусілями! Так ти собі це уявляєш? Ні. Ти взагалі готувати вмієш? Готувати вмієш, бо я тобі залишаю чоловіка з гастритом і панкреатитом. Гоша потребує гарячого харчування, ясно? Гарячого? Оце я зрозуміла! Зараз! Алло! Це секшоп «Рожевий банан»? Скажи, будь ласка, а ці їстівні трусики можна розігрівати у духовці? Краще на собі? А як ви собі уявляєте, як я вміщуся у цю духовку? Алло! Ні, краще, щоб він складався лише в твій мозок, добре? А ти це просто контролювати, щоб він вчасно прокинувся, умився, побрився, поїв і пішов собі чистеньким на роботу, ясно? Я правильно розумію, що я буду виконувати вашу роботу? Бінго! Секс? А що секс? Займатися ним кожного дня чи як ви? Раз на місяць, по п'яні. Ти що, з ним по тверезому цим займаєшся? О, з
співчуваю. Добре, почнемо з самого простого. Зі шкарпеток. Кожного дня видаєш по новій парі, ясно? А, шкарпетки – це легко. Не поспішай. Під діловий костюм чорні довгі, під спортивні кольорові, під чорти короткі білі, під сандалі взагалі без шкарпеток, ясно? А давайте ви ще раз повторите, я запишу це на відео. Я відчувала, що так і буде, тому зробила тобі список. Читати, йой! А давайте ви саме прочитайте, а я запишу на відео. Просто запам'ятай, головне не давати йому шкарпетки з діркою. Навіть якщо він буде казати, що він сховає між пальцями і не буде видно, не ведись на це. Гаразд, це все? Це тільки початок. Значить так, коли Гоша прийде додому п'яний, перевір, щоб він мив ноги без шкарпеток. Чекайте, він жодного разу не приїздив до мене п'яним. О, вітаю. Тебе чекає неймовірний тиждень. Ну, не буде ж він цілий тиждень бухати. Ха! Я їду на тиждень у відпустку. Ніхто не буде колупати йому мозок. По-друге, на цьому тижні у двох його друзів дні народження. Тож це буде алкофест. І по-третє, він з друзями може по п'яні зайти до тебе вночі додому. З якими друзями? Кірпич, Куча і Лось. Йоханий Бабай! З Йоханим Бабаєм він вже не спілкується, тож тобі повезло. Так, почекайте. Гоша, він серйозна людина. У нього не може бути таких друзів. А які можуть бути друзі у тівтєлі? У кого? Тівтєля. Так друзі називають Гошу. Мого Гошу? Нашого Гошу. Тож вони можуть припертися до тебе вночі. Дивись, якщо Гоша ляже спати дуже-дуже-дуже, п'яним тобі знадобиться одна штука. Тазик? Клійонка. Просто постелиш її під Гошу, бо наша тівтєля може пустити сік. Так, Гоша повний сюрпризів, коли він повний пива. Питання є? Так, є. А ви можете, будь ласка, нікуди не їхати? Не можу. Я 10 років не відпочивала. З того моменту, як вийшла за нього заміж. Великомучениця. Згодна. Переходимо до труселів. Тут вони всі однакові. Просто кожного дня видаєш по новій парі, ясно? Так, почекайте, якщо труселя усі однакові, чого Гоша сам не може їх вдягнути? Тому що йому ліньке. Йому лінь вдягнути труселя, а він місяць може ходити в одних тих самих. А-а-а, він жодного разу до мене не приїжджав у брудних труселях. Ну так. Потрібно тобі. Ой, це якийсь акваріум. Ще варіанти? Ну, якийсь дивний кальян. Ще варіанти? Нічний горшок. Хріново в тебе з варіантами. Це пароварка, і ти маєш в неї готувати. Я готувати? Так, у мене ідея. А давайте Гошу просто відправимо у притулок. Що? Який притулок? У моїй подружки є собака. І вона колись куди їде, вона віддає свого собаку у притулок. Гоша не тварина. Хоча той ще кабель. Пігулки. І... Ось. Це що, Віагра? Це від тиску. Це від жовчного. Це від проносу. Від проносу краще дві банки, бо поки ти навчишся готувати, його пронесе. Жесть! До речі, про жесть ось мазь. Для інтиму? Це після. Дивись, коли Гоша прийде додому п'яний, він захоче поекспериментувати з тобою в сексі. Після цього у нього схопить поперек, намастиш йому цією мазю і потім дасиш пояс собачої шерсті. О, це так
бачиш? А я його кожен раз отак відправляла до тебе на случку. Ви прям приклад для усіх дружин. Згодна. Так, далі зеленка, бинт і перекис. А це на що? Дивись, день так на третій Гоша захоче показати, що він чоловік в хаті. Почне щось прибивати і прикручувати. Це завжди закінчується однаково. Бинт, зеленка, перекис. Це? Ось, наостанок. А наші Гоші беруші? Це не йому, це тобі. Нащо? Гоша хропить. Сильно? За останній рік я не чула жодного шахеда. І найголовніше, дивись, кожної ночі, кожної години ти повинна прокидатися, щоб перевірити, чи не запав у Гоші язик. У Гоші може запасти язик? І не тільки язик. А що ще? Нехай для тебе це буде сюрприз. Я не справлюся, я не справлюся. Тихо, зберись, ганчірка, я 10 років так живу і нічого якось тримаюсь. Я не зможу. Зараз я проведу ритуал. Боже, збережи, Боже, збережи, Боже, збережи. А, і наостанок. І по дереву. О, Боже, це Гоша! Так, ховайтеся! Ой, боюсь. Яна, ти кохана дівчина моя. Гоша, ти що, п'ятий вже, так? Ти вже мекнув? Ні. А де твої друзі? Які друзі? А ну покажеш карпатки, дірочка є? При чому тут? А трусики чисті? Що відбувається? Що, здаю тебе в притулок. Віка, що ти тут робиш? Я їду у відпустку, за тобою має хтось доглядати. Я довіряю лише їй. Я що, хам'ячок? Ти скунс! Бридкий, вонючий скунс! Так, що ти тут про мене вже понарозказувала, а? Сидіти! Значить так, зараз дасиш йому коньячок, бачиш, людина в шоці. Ну, я пішла. А клійонку вже підкладати? Ну, судячи по очам, так? Але, в принципі, ні. Бувай, коханий, бувай, коханка. Бувай. Нарешті вона поїхала, йо-майо. О, Яна, на нас чекає шалений тиждень. Так, мене вже попередили. Ну що ти там стоїш, іди до мене. Іди до мене, я зараз тебе з'їм. Значить так, Гоша! Ось тобі мазь, ось тобі пояс собачої шерсті. Залишайся тут сам, запрошу своїх друзів, бухай, роби, що хочеш. Я з Вікою у відпустку. І якщо тєфтєля пустить сім,